депутаты, вы меня вымажете, я хочу сказать первое, что стосуется всех вас, всей Полтавской области. Дозвольте. Я вибачаю, шановні, це стосується Полтава Фарм, так того прославленого Полтава Фарм, за яке голосували всі, ви або не голосували, це вже не має значення. Я хочу сказати, що ціни на Полтава Фарм за ці 2,5 місяці піднялись на 30%. Уявіть собі. Далі було прийнято 9 нових чоловік, які мають робітників, які на сьогоднішній день отримуючи мінімум по 10 тисяч гривень, це 90 тисяч гривень в місяць лягає на плечі старої людини або молодої людини, яка купує ліки в Полтава Фарм. Ви розумієте, більше того, пан Майборода, завдяки якого, ви пам'ятаєте, хотіли зняти пана Майбороду і тут же прийняти пана Прядка, хай буде таке рішення. Але ви знаєте, пан Майборода ще після того 2,5 місяці пропрацював, і його звільнили. За місяць йому платили 16 тисяч гривень. Це як мінімум 32 тисячі з нашої кишені від наших людей забрали. Ви розумієте, на чиї плечі чи лягає. Більше того, до наших покупців, саме до споживачів, відносяться як до тварини. Я не голосно заявляю, а знаєте чому? Бо заступником директора взяли колишній робітник зооветснабу. Саме як до тварин ставляться до людей. Далі, маркетологом взятий, колишній маркетолог по продажу алкогольних напоїв, який ніякого відношення ніколи не має до фармацевтії. Ви розумієте, що робиться в нашій державі? І тому, шановні, ось тут є лавочка запасних. Тут начальник СБУ, прокурор сидить і начальник поліції. Так от саме до них я звертаюся, бо на сьогоднішній день за те, що був зареєстрований Майборода, ніхто не поніс покарання. За те, що внесений в статут, ніхто не поніс покарання. За те, що зроблений дублікат печатки і обнулені рахунки, ніхто не поніс покарання. Та де ж ваша совість, панове депутати, приймайте будь-яке позитивне рішення. Хай воно буде помилково, тоді міняйте вже його, але приймайте рішення. Від вас чекає вся громада. Дякую, шановні.